Залишилось ще трошки. Розглянемо два останні режими чистого шифрування. Вони дуже схожі, насправді, між собою. Режим гамування із зворотним зв'язком. Англійською output feedback або OFB. Тут все дуже просто. Ми перетворюємо блоковий шифр на генератор гами. Тобто це просто перетворення у потоковий шифр класичний, імітацію одноразового блокнота. Стартовий вектор використовується в якості початкового значення. Кожен наступний блок одержиться шифруванням попереднього, а власне шифрування одержання блоку шифротексту — це просто накладання нашого блоку T на блок відкритого тексту і все. Відповідно, розшифрування — це зворотній процес, а саме накладання блоку T на блок Y. Все. Ням. Тобто, фактично, ми взяли якесь початкове значення, шифруємо, одержали величезну послідовність псевдовипадкових бітів. Заксорили з XO, бац, ваш шифротекст. Потрібно розшифрувати, взяли шифротекст, заксорили з цієї послідовності, одержали відкритий текст. Ця послідовність в наших широтах зветься гамою, ну, тому що в перших засекречених роботах вона позначалась літерою грецькою гамма маленькою, так? В західній літературі такого терміну нема, і не шукайте. Все, що є, це просто недолугі переклади з радянських джерел. Там це зветься оця послідовність. Зветься ключовий потік. Ось. Ну, наступного разу будемо розглядати потокові шифри. Ну, там вся ця термінологія буде природним чином випливати з самої постановки задачі. Так. Я навіть картинку малювати не буду, воно очевидно здається. Так. Властивості. Що спаднено? Не потрібен, тому що якщо у нас останній блок менше за n, ну просто відсікаємо від t потрібну кількість бітів і все. Так. Далі. Стартовий вектор. Він повинен бути унікальним для кожної операції шифрування. Але його не обов'язково обирати випадково. І це дуже зручно насправді. Тобто і V повинно бути унікальним для кожної операції шифрування. Ну, звісно, якщо ви змінили ключ, то можете забути все, що було перед цим, і використовувати його наново. Так. Але не обов'язково випадковий. Але при цьому треба уникати ситуації, яка зветься перекриттям гами. Що таке перекриття гами? От у вас є
гама, яка шифрує один відкритий текст. Ось я інша гама, яка шифрує інший відкритий текст. І десь починаючи зсередині, друга гама повторює першу. Ну так випадково вийшло. Так? Так ось, якщо у вас є два повідомлення, які за ось таким правилом зашифровані однією гамою, то ви їх ксорите, і гама містично зникає. Тобто у вас різниця між шифротекстами буде дорівнювати різниці між відкритими текстами. Якщо ви знаєте один з цих текстів, то ви знаєте інший. Так? Ось. Було одне з зауважень щодо шифру одноразового блокнота, так, що там не можна один на самий ключ використовувати двічі. Тут така сама ситуація, але у вас може це перекриття гами виникнути не на всю гаму, а на якусь її частину. Ось, і треба обирати івент, десь маючи на увазі, щоб така ситуація не виникала. Зрозуміло, чому цього треба уникати. Зрозуміло? Трошки не зрозуміло, як цього уникати в режимі OFB. Так? Бо результат, наступні блоки гами — це результати шифрування, і вони для нас самих є трохи непередбачуваними. Так? Але можна, скажімо, запам'ятовувати останній блок і використовувати в якості початкового IV для наступного шифрування. Так? Один з можливих методів. Не знаю, наскільки стійкий насправді. Да. Так, що ще доброго? Ми знову використовуємо лише функцію є. Ми не використовуємо шифр у режимі розшифрування. І більш того, в нас генерація гами, вона відокремлена від генерації, від процедури шифрування чи розшифрування. Тобто ми можемо на початку доби запустити генератор гами. Він нам нашифрує, скільки нам потрібно. Це ж важка операція, так? А потім, коли нам потрібно, ми обираємо стільки, скільки надо гами, і просто ксоримо і одержуємо шифротекст. Так? Чи розшифровуємо. Тобто в нас використовується, не використовується функція розшифрування, і генерація Т відокремлена від власне шифрування чи розшифрування. Таким чином, її можна виконати заздалегідь. А можна не виконувати. Можна генерувати кожен блок гами, тоді, коли у вас падає блок відкритого тексту. Да. Що є з поширенням помилок? Якщо у вас у шифротексті змінились якісь біти, то у відкритому тексті саме ці біти будуть спотвореними. І все. І більш жодного поширення помилок у нас не буде. Тобто у X що буде, якщо ми щось втратимо? Ми втратили, але гама про це нічого не знає.
Вона зсувається відносно. Ну, послідовні були спотворені. Так. Тобто вас, якщо ви втратите якісь біти шифротексту, у вас буде розсинхронізація між гамою та шифротекстом. Воно буде сунути і все буде розшифровуватись на коректно. Тобто все повідомлення після того місця, де відбулася втрата, воно все абсолютно буде спотворено. Значить, режими, а також потокові шифри, які мають цю властивість, вони звуться синхронними режимами чи синхронними шифрами. CBC та CFB, які ми розглядали, це були режими із самосинхронізацією. Вони слідкували за тим, що в них може щось відбутись, і автоматично виконували синхронізацію між... Ну, фактично, там була дуже специфічна алгоритм вироблення гами, так, під шифрування. Режим OFB, він дуже чутливий до того, чи не втратилась синхронізація. Якщо вона втратилась, то все. Ось. Ну, от такі режими звуться синхронними, бо нам потрібно самим слідкувати за тим, щоб синхронізація не втратилась. Є певні організаційні методи, тобто можна просто під час шифрування потоків даних вставляти спеціальні службові команди, типу перевірити наявність синхронізації, так? Або, там, скажімо, виконати зміну ключа чи зміну початкового вектора, тобто і у вас спотворення буде от до цього моменту. Потім відбудеться примусова синхронізація з двох сторін, і воно вже піде однаково. Але це протокольні рішення, організаційні, вони не математичні. Ось. Ням. Так, що ще поганого можна сказати про OFB? Чому одразу поганого спросите ви? Так. Нам не обов'язково використовувати увесь блок Т, можна обмежитись меншою кількістю. Ось, такий режим OSO описаний. Він виглядає так само, як у CFB, тільки зворотній зв'язок буде братись не з шифротексту, а з результатів шифрування попереднього стану. Ось, я не буду це виписувати, мабуть, бо все одно OFB ніхто не використовує. Так, поширення помилок сказали. Так, два дуже суттєвих недоліка режиму OFB, про які треба знати. Перше. Воно безпосередньо випливає з властивості поширень. Якщо криптоаналітик примусово змінює певні біти шифротексту, то ці зміни будуть внесені у відкритий текст, і криптоаналітик знає, які саме. Він не знає відкритого тексту, але він знає, що в ньому було змінено. Тобто цей режим, він дуже чутливий до злонамірених спотворень. Він не може від них захиститись. Який виконує для нас шифрування, але він не гарантує цілісності даних. Більш того, цілісність даних в цьому режимі є під суттєвою загрозою. Там у режимі самосинхронізацію оці спотворення вони зникнуть. Так? Ось. Вони там десь переміляться через блоки шифротексту, через шифр. Ось. І там буде, аналітик буде знати, що він щось спотворив, але він не буде знати, як це вплинуло на вихідний текст. Тут він чітко знає, що він змінив і як. Так, і... Щоб уникнути перекриття гами, нам було б бажано, щоб період генерування цієї гами, він був великий. Тому ми можемо шифрувати довгі повідомлення, так?
Але який буде період гамми, якщо ви візьмете ось це конкретне стартове вектор і почнете його шифрувати послідовно? Правильна відповідь. Вихухоль. Ніхто не знає. Ніхто не може гарантувати, який буде період в режимі OFB. Чому неможливо? Тому що ваші блокові шифри — це складні перетворення. Вони складні для аналізу. І це не всі можливі перетворення n-бітових векторів. Знов таки, ми це казали, це дуже мала кількість. Знехтовно мала насправді кількість усіх підстановок, які є на n-бітових векторах. І як воно себе веде? Як ведуть орбіти елементів під дією цього повідомлення? Ніхто не знав. Є певні оцінки, якщо ми замінюємо шифр випадковою перестановкою. То є і комбінаторні, і ймовірнісні оцінки на довжину циклів, на кількість циклів. Ось. Але як ці модельні припущення пов'язані з конкретними шифрами, знов-таки ніхто не знає. І це дуже погано. Тому що знов-таки ми не можемо гарантувати, що в нас не виникне перекриття гами під час шифрування. Або під час двох сусідніх шифрувань. Або під час двох несусідніх шифрувань. Ось, ніхто не гарантує. Тому ніхто не використовує режим OFB. Використовують інший режим. Традиційна абревіатура CTR. Ось. Що відбувається в режимі лічильника? Замість того, щоб генерувати гаму шляхом шифрування попередніх блоків цієї гами, ми просто генеруємо спеціальну послідовність, яка зветься лічильником. Алгоритм генерації цієї послідовності, він виноситься за межі опису режиму. Ось. О, ми наведемо два найпопулярніших методи, як це робити. Ось. А далі все як в OFB. У вас шифруюча гама — це просто шифрування блоків лічильнику. Шифрування блоку X — це просто XOR із гамою. Розшифрування — це так само. XOR із гамою. Дуже просто. І що ми бачимо? Що режим лічильника має усі переваги режиму OFB та майже немає його недоліків. Тобто нам не потрібен паттінг. У нас використовується лише функція шифрування. У нас генерація гами відокремлена від процесу шифрування, тобто можна її генерувати заздалегідь. У нас поширення помилок веде себе так само, як і в OFB. Тобто це також синхронний режим шифрування. Ось. Але при цьому, оскільки ми точно знаємо, як генеруються лічильники, то ми можемо їх побудувати так, щоб у нас був настільки великий період, наскільки нам потрібно. Ну, два найпопулярніші
найпопулярніших методи, як генерувати лічильники. Значить, перший метод, його NIST майже усюди рекомендує використовувати. Та просто берете, додаєте одиничку. Відповідно, у вас всі блоки будуть різними, ну, у кількості 2 в степені n блоків, так? В якості початкового блоку обирається вектор ініціалізації, власне. Так. Ось. Оскільки, ну, вектор ініціалізації — це блок T0, а для шифрування ми використовуємо блок T1, тобто він проходить обов'язково через шифрування. Ось. А ні, це не тут, вибачте. Це у гості так зроблено. Забули про це? Так. Ну, тобто в нас перекриття гами виникає у режимі лічильника тоді, коли з'являються однакові лічильники. Так? Якщо ми генеруємо послідовність лічильників ось таким чином, якщо ми обираємо початкові вектори спеціально так, щоб гарантувати, що перекриття не відбудеться, ну, воно і не відбудеться. У вас завжди будуть різні блоки. Інший метод. Регістр, який генерує послідовність максимального періоду. Відомо, що під час своєї роботи він проходить через усі стани, крім нульового. І він дуже ефективно реалізується на апаратних архітектурах. Ось. То там додавання за модулем 2 в степені — це така не досить приємна операція для малопотужних пристроїв. А лінійні регістри — це дуже кльово. У вас лічильники будуть різними, у вас період генерації 2 в степені n мінус 1. Ну, все. Веселкові поні, все таке, так? Що ще треба сказати про режим лічильника? У нас залишається один головний недолік. Так само, як і в UFB, режим лічильника дуже чутливий до злонамірених спотворень. Ну і це, власне, майже єдиний його недолік. Тобто, якщо нам потрібно шифрувати, робити це швидко, то режим лічильника — це найкраще, що в нас є. Якщо при цьому нам ще треба контролювати, щоб дані не спотворювались, ну то поверх режиму лічильника будуються додаткові модифікації, які перетворюють цей режим у режим автентифікованого шифрування. Тобто ще з обчисленням певних імітовставок і контролем цілісності даних після передачі. Так, що ще треба сказати? А, так, ще дуже важлива властивість. Оскільки ми знаємо, як генеруються лічильники, і оскільки процедура генерування лічильників зазвичай суттєво більш проста за шифрування, то фактично режим лічильника забезпечує нам довільний доступ до даних. Оскільки, щоб одержати доступ до блоку XE, треба знайти блок лічильника TI, а це відносно проста операція, і зашифрувати її. Так? Ось. То UFB не забезпечує, тому що там, щоб одержати IT-блок, треба прогнати через усі блоки від початкового вектору до ІТ-го, так? І кожен блок зашифрувати. То
Тут цього не потрібно, бо нам лише потрібно знайти правильний лічильник, а не зашифрувати його, так? Ось. Це дуже гарна, ну, добра властивість, так скажімо. Да. Ну і в цілому напишіть, що режим лічильника в усьому краще за режим FBIR. Просто в усьому. Тому режим FBIR наразі лише, ну, описано для зворотної сумісності у всіх стандартах. Да. Так. Ну і в мене тут ще є два зауваження загально по усіх режимах роботи, які є. Насправді, зауваження одне, і ще одне — це зауваження щодо шифру ГОСТ. Так. У нас в усіх режимах роботи, які ми описали, ну, окрім, можливо, ECB, які взагалі не треба використовувати, загальна кількість блоків у повідомленнях, які шифруються на одній парі ключ початковий вектор, вона не повинна бути дуже великою. Тобто у нас загальна кількість блоків повідомлень тобто у нас є ключ. Для кожного ключа, кожної операції шифрування ми обираємо стартовий вектор. Так от, для цієї фіксованої пари загальна кількість блоків не повинна бути великою. Ну, зазвичай вона повинна бути суттєво меншою за 2 в степені n навпіл, де n — це довжина блоку нашого шифру. З різних причин, насправді, але коли кількість блоків починає досягати цієї величини, або щось порівняно з цією величиною, то в CBC і CFB починається витік інформації про відкритий текст у шифротексти, тому що, ну, це все одно добре структурована перестановка. Так? А у OFB та режимі лічильника там починає, ну, тяжко гарантувати, що нема перекриття гами. Так? Бо там у OFB з комбінаторних міркувань, у режимі лічильника, тому що якщо ви використали, ну, половину можливої гами, то що у вас залишиться для інших? Так? Ось. Там, щоб гарантувати відсутність перекриття гами, там обмежують кількість повідомлень. Ну що, зараз оцей фрагмент повного періоду використали. Тут цей фрагмент повного періоду, тут цей фрагмент повного періоду. Чому це важливо у режимі лічильника? Тому що зміна ключа — це зазвичай дуже неприємна операція. Вона складна з організаційної точки зору. І якщо можна її уникнути, і це не зменшує надійність вашої криптосистеми, то намагаються її уникнути. Так? Ну, знов таки, в певних протоколах існують певні обмеження організаційні. Так, що в даному режимі можна шифрувати не більш, ніж таку кількість блоків на одній парі ключ вектор ініціалізації. Є специфічні режими роботи типу GCM. Це шифрування з автентифікацією, шифрування там у режимі лічильника. Там зі структури самого методу випливає, що можна шифрувати не більш, ніж 2,32 блоків. Навіть якщо довжина блоку там 128 бітів чи більше. Так? Тобто такі обмеження існують. І так, ну це ось таке зауваження. Тобто пам'ятайте про це, коли будете щось реалізовувати. Ключі та вектор ініціалізації потрібно іноді міняти. Тобто
Це такі чутливі речі, треба до них уважно ставитися. Так, і щодо наших національних стандартів. Да. Значить, стандарт ГОСТ. ГОСТ 28, 14, 7, 89. Він описує 4 режими роботи блокового, ну, власне, шифру ГОСТ. Значить, власне, це режим ECB, перший режим. Другий режим – це режим лічильника. Причому алгоритм генерації лічильників в стандарті описано повністю. Тобто там не довільний, там дуже конкретний алгоритм, як ці лічильники генерувати. Третій режим – це режим CFB. Якщо я не помиляюсь, там, власне, описана ситуація, коли використовується увесь блок вихідного шифру. Ось. Четвертий режим – це спеціальний режим вироблення імітовставки. Тобто, в четвертому режимі гост не шифрує, а генерує контрольні суми від вхідних повідомлень. Значить, ECB та CFB в гості стандартні, вони такі самі, як описано у, скажімо, НІСТовській специфікації. Лічильник нестандартний у тому плані, що, ну, по-перше, зафіксовано алгоритм генерації, він специфічний, і там початкове значення, initial vector, з якого генеруються всі лічильники, воно шифрується. Це зроблено для того, щоб запобігти атакам нав'язування, певно. Коли там зловмисник буде підсовувати свої вектори ініціалізації і щось там вичіпляти з нашого шифротексту. Режим вироблення імітовставки в гості окремий, він от лише в гості таки існує і все, більше ніде його нема. Так, з калиною. Якщо ви відкриєте стандарт, то десь на, ну там стандарт 300 з гаком сторінок, щоб не помилитись. 200 сторінок – це контрольні приклади. Ось. А чому їх так багато? Тому що розробники включили, окрім, власне, опису блокового шифру, ще 8, здається, режимів шифрування. От всі, що були у НІСТО стандартизовані, все було включено. Ну, чому так? Ну, тому що в нас країна така. Прийняти два стандарти окремих значно складніше, ніж один, який покриває усе. Так? Ось. То там ті люди, які цим займались, вони вирішили, що треба перестрахуватись якось. Ось. Тому в нас фактично наш DSTU7624, він описує не тільки алгоритм блокового шифрування, а ще й багато режимів його роботи. Ось. Ну і відповідно там усі ці приклади – це роботи у різних режимах даного шифру. Ось. Ну, мабуть, на цьому все. А? Ну, знов таки, тут опис режимів саме такий, як в НІСТовських специфікаціях, а не як в височному стандарті. В височному стандарті там більш варіативні описи, вони більш абстрактні і більш гнучкі.